сесії присутніх 14 депутатів. 18 сесію 8-го скликання вважати відкритими. Некомерційне підприємство «Побузька селищна лікарня» Побузької селищної ради. Про затвердження комплексної програми профілактики злочинності та правопорушень на 2021-2022 роки. Перспективи розвитку КНП «Побузька селищна лікарня». Про вихід з складу асоціацій. Про підтвердження членства в асоціаціях. Які питання до порядку денного? Нема. Шановні депутати, прошу голосувати, хто за порядок денного. Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую. Переходимо до першого питання. Про внесення змін до рішення сесії селищної ради від 24 грудня 2020 року номер 55 про бюджет Побузької селищної територіальної громади на 2021 рік інформує Перепелиця Наталія Васильівна. Доброго дня, шановні присутні. Вашій увазі представляється проект рішення про внесення змін до рішення сесії селищної ради 24 грудня 2020 року, номер 55, про бюджет Побузької селищної територіальної громади на 21 рік. Керуючи статтями 23, 78, 93 Бюджетного кодексу України, статтями 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, заслухавши та обговоривши інформацію селищного голови щодо внесення змін до рішення сесії номер 55 24 грудня 2020 року. Внести зміни до рішення селищної ради 24 грудня 2020 року номер 55 про бюджет Побузької селищної територіальної громади на 21 рік, а саме збільшити дохідну частину загального фонду селищного бюджету Побузької територіальної громади за рахунок перевиконання планових показників за перше півріччя 2021 року на суму 3 мільйони, а саме по коду 110-101-00 податок на доходи фізичних осіб, що сплачується податковими агентами із доходів платника податку у вигляді заробітної плати на суму 2 мільйони. Код 110-102-00 податок на доходи фізичних осіб з грошового забезпечення, грошових винагород та інших витрат на суму 70 370 гривень. Код 180-106-00 орендна плата з юридичних осіб на суму 500 тисяч. Код 180-505-00 – єдиний податок із сільськогосподарських виробників, у яких частка сільськогосподарського товаровиробництва за попередній податковий рік дорівнює або перевищує 75% на суму 429 630 гривень. Друге. Збільшити дохідну частину загального фонду селищного бюджету Побузької територіальної громади за рахунок субвенції з місцевого бюджету на здійснення місцевого бюджету на здійснення переданих видатків у сфері освіти за рахунок коштів освітньої субвенції на суму 626 172. Це дотація на нову українську школу. Субвенції з місцевого бюджету на здійснення підтримки окремих закладів та заходів у системі охорони здоров'я за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету на суму 62 600, на інсуліни додає держава. Субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення якісної, сучасної та доступної школи. Оце буде нова українська школа 229-390, а це на ІРЦ-центр прийшла субвенція 626, це на ІРЦ-центр, вибачте, будь ласка. Так, третє, збільшити видаткову частину загального фонду селищного бюджету на загальну суму 3 918 162, це за рахуванням субвенцій. І внести зміни до додатків 1 та 3 даного рішення селищної ради, додається, додаток 5 викласти в новій редакції. Коротенько скажу, на що ми цих 3 мільйони залучаємо. Насамперед, це
Зарплата по освіті 850 тисяч, 620 тисяч на автобус повертаємо, ми в них позичали, можна так сказати. Електроенергія, садочок, харчування, ліцей, борг у нас харчували дітей, вугілля, дрова 100 тисяч. Потім повертаємо, на 10 позичали на інсуліну у фінвідділі, повертаємо 50 тисяч. 15600 на наркотики, просить голова не сказати нашим людям, хто по Бузькому. 250 там атовці і ці люди, що прошли сесію, утверждали хворі на онкологія. 300 тисяч на бензин, 50 тисяч на проєкт, детальний план території під сміттєпереробний. На електроенергію на благоустрій додаємо 300 тисяч, 50 тисяч на територіальний центр не вистачає людям на відпускні. Питання в кого які є? Скажіть, будь ласка, на харчоблок, харчування дітей це в школі? Харчування ні, по ліцею по всіх. По всіх, по всіх, звісно. А це що заборонилось? Ми що, не були заложені в бюджет? Були, ну було мало, недостатньо було, так. Знову ж таки по всіх 800 тисяч, як там чув це на зарплату, на що це? Це пішли відпустки люди масово. Ага. На школу вистачає на державну субвенцію на вчителів. От музична школа, будинок культури, садочки, оце ага. Все. На тим, щоб ще червень закрити і чуть-чуть на липень на аванс. Я зрозумію, це не освіта, да. Так? Так, да. Відділ освіти, да, весь загальному всі. Да. Не педагога, тобто все, не пішов на субвенцію. Тобто так у них, я так зрозумів, що ці гроші не були передбачені в бюджеті, чи чому їх не вистачає? Сергій Сергійович, коли рахувався бюджет, нам подавали цифри із фінансового управління Голованівської РДА. І минулий рік, ви знаєте, що люди сиділи, діти сиділи майже весь рік на карантині. І через що нам дали такі цифри? Фактично по громаді, по новоутвореній громаді, звісно. Ми вже проживаємо за те, що ми додаємо. Вже ми будемо працювати по-своєму. Справа в тому, що ви самі бачите, у нас для бюджету було формування 15 днів. Тобто, може й немало для когось, здається, да? Але перший рік ми формували як могли його і зробили його, ну не сказав, що погано. Наступний рік ми до цього підійдемо. Ще скажу вам чесно, там підготовлені вже прийдемо. Сильно нам давали цифри в Голованівській, бо був приказ нам не давати цифрів. Працювали всі установи на Голованівську громаду, а нам приказано не давати цифри. Так і нам нікотрі, так сказали установи, де ми питали. Витримані просто. Просто, ну, щоб очередний раз завалити добрим словом. Які питання? Ще питання по бюджету. Наприклад, ми що приймали взагалі, щоб приймали не більше 100%. Не перевершаємо ніде в наших по галузях? Ні. Тим не перевершає. Ні. Значить, така не по галузях. Ви приймали суто по нас. По нас. Так, по нас, так, так, ні, не перевершає. Так. По нас не перевершає. Те, що ви, було навіть, те, знаєш, що ви затвердили, те так і платять людям. Це... І то не завжди. Те, що ви приймали, те, що ви приймали рішенням сесії, я вам можу з грудня місяця. Ні, то все, на те буде час. Які питання? Шановні депутати, прошу голосувати за проєкт рішення. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую, рішення прийнято. Про затвердження положення про комунальне некомерційне підприємство Побузька селищна лікарня Побузької селищної ради. Інформує директор КНП «Побузька селищна лікарня» Ілля Васильовна. Слово. Доброго дня. Що таке положення про заклад? Положення про заклад охорони здоров'я – це один з найважливіших документів, що регулюють роботу установи. Саме конкретизація під певний заклад та його умови положення є основною регулятивній силі документи, що надасть можливість закладу відстоювати свої інтереси та захищати права при проходженні акредитації. Цей документ створюється на підставі статуту КНП та повинен бути у вільному доступі у всіх підрозділах КНП. Наразі ми активно готуємося до проходження нашим закладом акредитації на початку 2022 року. І відповідно до стандартів акредитації закладів охорони здоров'я змінами внесеними згідно наказу Міністерства охорони здоров'я за номером
11.16 від 20.11.2014 року. Коже КНПР повинно мати у своїй нормативно-правовій базі певні положення та документи, що стосуються функціонування та управління закладом. Наявність статуту та положення в КНП надасть додаткові бали в рамках оцінювання роботи закладу. Ми написали листа на селищну раду, і було розглянуто відповідно до статті 26 закону України про місцеве самоврядування, закону про основи законодавства України про охорону здоров'я, розглянувши лист КНП. З метою приведення у відповідність до чинного законодавства установчих документів КНП Побузька селищної лікарні, Побузька селищної ради, сесія селищної ради вирішила затвердити положення про комунальне некомерційне підприємство Побузька селищної лікарні, Побузька селищної ради. Положення розроблене, додається, кого цікавить, можемо передати познайомити. Стандартне воно йде на основанні статуту. Статут у нас вже затверджений ще на початку створення нашого КНП. Які перспективи? Та до ваших слов, вам слово дійде. Які перспективи розвитку? Депутат задав питання. То слідуюче буде питання. У мене питання зараз що? Положення про КНП. Та так. Ви його розробляли? Кого? Положення? Так. Ну все, не годні, не кожен. Годні, голосують. Ви повинні знати, що? Буде з цією лікарню в 22-му році. Ми дійдемо там вийти. Ще наступне питання. Кого питання? По положенню є? По положенню. Це документально просто. Тут нема питання. Шановні депутати, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто отримає? Дякую, рішення. Про затвердження комплексної програми профілактики злочинності та правопорушень на 2021-2022 роки інформує перший заступник Петрук Оксана. Доброго дня, шановні депутати. Була розроблена програма профілактики злочинності правопорушень на 2021-2022 роки, в основу якої покладено принцип об'єднання зусиль місцевих органів державної влади, органів місцевого самоврядування, правоохоронних органів та громадськості для забезпечення охорони громадського порядку та профілактики злочинності. Орієнтовна сума фінансування – це 700 тисяч, 350 тисяч 2021, 350 тисяч 2022 роки. В рішенні ми прописали, в установленому порядку чинним законодавством кошти на фінансування заходів програми будуть здійснюватися за наявності коштів селищного бюджету у межах кошторисних призначень. Програму ми можемо прийняти поки що без призначень, будуть кошти, тоді ми будемо виділяти в межах кошторису. Коротко все. У мене питання. Ну це стандартна процедура. Так, програму треба прийняти. Далі таке питання. Що у нас з громадськими формуваннями? Займаємося. Зараз цим займаємося питанням. Ну, щоб воно вже є одне монолітике, ну, скажімо, діюче, але бездіюче. Тобто або ми розформовуємо і будуть нові члени цієї громадського з'єднання. Ну, і звідки вона займається цим чином? Або будемо складати ще одну. Так як деякі, скажімо так, проєкті лідери. Я можу два слова дати. Григорій Віталійович, по моноліту, значить, була проведена зустріч із діючим керівником Соколиком Володимиром Михайловичем, взято копії всіх документів. На сьогоднішній день їм даний запит про підготовку звіту, провести звітування про проведену роботу, і потім вже буде спільно на виконавчому комітеті чи на сесії прийматися питання щодо перегляду саме списку членів цього громадського формування і визначення подальшої їхньої роботи. Тобто зараз ми почекаємо від них звіт, весь перелік список, і потім будемо дивитися вже далі. Ну, я думаю, що всі оцінять роботу попереднього цього, ну, скажімо так, діючого. Я думаю, що всі оцінять, тому що і багато чого виділялося від комбіната, і форму купилися. Але в порядку так ніхто не бачив. Я взагалі нічого не бачу. Так що я думаю, у нас два варіанти. Або без звіту розформування буде, або буде формування нового.
Понятно, що народні депутати, кожен тут питання подано. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую. Перспективи розвитку КНП «Побузька селищна лікарня». Інформує голова постійної комісії з питань освіти, культури, охорони здоров'я, фізкультури, спорту, соціального захисту населення та прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту Долов Ігор Олександрович. Вам слово. Знаю, з якими потугами вийшли з Голованської лікарні і обіщали, і кричали, що в нас буде своя нормальна лікарня. Зараз це все. Є така служба, Національна служба здоров'я України, яка виказує дуже великі потреби, щоб відкрити навіть терапевтичне відділення. Спочатку їм треба було два анестезіолога, підготовили, взяли. Тепер їм треба ШВЛ, це апарат для штучної вентиляції легень. Тепер їм вже не підходить, що в нас треба ліфт, оказується, на другий поверх. Щоб інвалід, який приїхав посічати хворих, то що ми носимо вже 100 років носилки, це не проходить. Або переміститись на перший поверх. З якими потугами ми 4 роки строїли оце, цю терапію і зайшли недостроєні і робили все по-новому, і сигналізації, і що ми тільки там не відтворяли. Тепер ми це все добре прокинути і переїхати в приміщення на перший етаж адмінкорпус. У нас два, або ліфт, або адмінкорпус. Оце треба вибирати з двох зол на ліфт на стільки грошей, і щоб переробити ті, хто був в терапії, ви бачили, що в кожній палаті туалет, умивальник, все положено, кімната гігієнічна, і кухня, і все це все приспособлено, як це все не підходить, робимо по-новому. Це мене абсолютно дуже волнує і не устраює такі розповідання. Що ми будемо робити? Сідати вирішуємо. Сідати. А ваші пропозиції? Ви ж стали перспективами. Значить, пропозиції, якщо вже нічого ми не зможемо зробити, то тільки строїти цей ліфт. Ну, ні в якому случаї. Розцінювали? Не розцінювали. У нас є медичний директор, може йому слово дамо. Ну, зараз надамо слово. Надамо. Вот. Так, ну я вас почув. Може не ліфт, а підйомник? Ну підйомник, так. Як йде на другий поверх? Підйомник, це, ну так він де в приміщенні, допустим. Там стандарти є. Це опять проєкт. Експерти. От і це два кабінета будуть. І ще мінус кабінет. Ні, нема там коридорки і коридор. Коридор. Стіклянний. Збоку, так. Збоку, нормально. Ну, а переходити на перший поверх, де АТО здання, кстати, воно рушиться. Там, де кабінет УЗІ, вже два рази завод ремонтував стіну, вона опять пішла тріщина через все. Там плавун. І якщо там ще построїти штуки 5 хоча б 4 туалета, то воно все піде. Це рада, це одна. А перспектива яка? Відкрити приймальне відділення. На базі денного відділення, це моє предложення, давно було при всіх начальниках, щоб вночі, бо люди після 10 годин не мають туди звернутися. Вони йдуть прямо у відділення. Визивають мене, Четлинку, це хто ургентський, і рішають питання. А швидка допомога, це вона не швидка, а екстрена. Вона зараз вже не працює, там осталось два фельдшера, і вони працюють з 8 годин вечора. А до 8 що робити? І не на всі виклики вони не виїжджали, тільки на екстрені. Тут поки
там в них 2-3 визови за сутки пролетіли. Вся нагрузка на ургентного лікаря і денний стаціонар, який працює нас до 10 годин вечора. І хірургічна допомога також, тому що медичного персоналу, особливо середнього, не вистачає. Допустимо, хтось, хто лежав в терапії, жде, поки медсестра до нього підійде. А їх 20 чоловік. І всім треба зробити ін'єкцію, капельницю і все зробити. Тоже мало. І вся, а проблема яка? В грошах. Нема коштів. Нема коштів. Селищна рада не виділяє кошти на заміщення. Чого люди повинні робити по народному на шапку? Нема медсестри, міняє і платить її. Вона ж не буде, чого вона має працювати за кошти. Не понятно, чого не нас ні. І так без хліба. І ще одне питання. Саме інтересне, воно не дуже смішне, ну. Президент обіцяв нам зарплату лікарям не менше 20 тисяч, а медсестрам не обіцяв, а указ дав. Уже є указ і передали його в Верховну Раду. Ну це буде потім. 13500 медичних сестер. І тоді я думаю, що все-таки молодь до нас приїде. І треба розробити потім і штат, і щоб і поліс був, і логіка. Я думаю, що на ці гроші не може, щоб на 6 точно не ну на 6, ні, на 20. А на 20, надіємося, що хтось. От такому духі. До нас готовий їхати молодий фахівець. Молодий, ну вони всі готові, ну поки не молодий фахівець лор, який хоче працювати саме в нас. Але для цього ми опять ж таки ведемо переговори з Ванівською цією лікарнею, тому що Ванівська така сама ситуація, там теж немає нікого. Ну, там просто жадні, ми то не жадні. У нас там них є, вони Які питання були? От тепер питання до директора. Оксана, представте, будь ласка, медичного директора, так як ти сьогодні сам познайомився. Це наш медичний директор, якому ми отримали ліцензію. Дякуємо йому. І наші лікарі, і наш молодший медичний персонал мають місце роботи, і все ж таки збереглася лікарня. Віктор Васильович Кравчук. Він ще хірург, можете звертатися. Ви відкрились благодаря своїй роботі, скажімо так, мені таке там корочком документа. Що я хочу сказати? Ну, ознайомившися з вашою лікарнею, так, доволі чудова лікарня. І дійсно і ремонт терапевтичного відділення дуже чудові. Не кругом, скажімо, в лікарнях вищого рівня є такі умови перебування для пацієнтів, досмотрено все. І так само поліклінічне відділення, все зроблено вами дуже багато. І це, я так думаю, ваші всі спільні співпраці депутатського корпусу. Всі. Ну, тут бачите, як Національна служба здоров'я України дійсно на СЗУ, вона щоразу змінює вимоги для заключення того, щоб могли заклади заключити з ними договори на певних умовах. От там прописує все чітко. І отут останнє це надходження документу 29 червня цього року від Офісу Президента вийшло їхнє протокольне рішення, щоб забезпечити інклюзивність закладів охорони здоров'я всіх. Що воно під цим підрозуміє? Це доступність для маломажливих таких верств населення, тобто, другими словами, для інвалідів, вони мали доступ до всіх відділень і так далі. Це питання не тільки по лікарні нашій, а і по всіх інших лікарнях стосується. От. І в багатьох лікарнях вже задумались над тим, як перевладнення і так далі. Але є ще, ну так, сьогодні ми пройшли вже з Ігорем Олександровичем по території, і на круги, і по приміщенню. Вроді би так знайшли там одне місце, де можна його пристосувати, той ліфт. Це якщо по ліфту говорити. А якщо про переведення на перший поверх, от, скажімо так, там дуже багато теж реконструкцій потрібно буде переводити того першого поверху, щоб знову забезпечити ті такі адекватні умови для перебування хворих. Скажу, тому що хвора людина, вона є хвора, зараз, знаєте, у нас є комфортні умови перебування і той же ж туалет в палаті, а не один, скажімо, на відділення, все.
Це, ну, тобто ви ж розумієте, на сьогоднішній день, як воно стоїть. Ну, ці питання якраз потрібно буде вивчати їх, вивчити, положити, десь прибудувати зверху. Це дуже серйозне рішення архітектурні зміни. Дуже, я не знаю, як вони там підуть, це дуже великі дозволи. І тут теж потрібно буде зміни архітектурні, але коли воно буде робитись вже в приміщенні внутрі, це трошки менше затрат набагато. І дозволів менше, і так далі, і подобно. Але все це потрібно вивчити, прорахувати, і тоді вже вийде до вас щось таке більш конкретне. Якщо, я не знаю, у вас є архітектор в вашому складі, було б дуже непогано, щоб його не наймати десь зі сторони, тому що це на сьогоднішній день, це кошти, ви саме прекрасно розумієте. Це потім стане розробка і проектна коштовність, ну і пішло й далі. Тут спочатку чи можливість його зробити тоді. Ну, це таких вигляд. Ну, безумовно, ще перше таке, ну, найважливіше запитання тут є, це обладнання лабораторії. Вся справа в тому, не тільки, ну, скажімо так, відкриття приймальної лікарні, да, воно грає, там теж кошти для цього потрібні, вони треба. Ну, на сьогоднішній день, в першу чергу, це потрібно поставити питання по лабораторії, тому що навіть такі доволі прості аналізи, де потрібно відправляти, щоб вони їхали або в Голованівськ, або в Первомайськ, і все. Для цього, щоб придбання цих двох аналізаторів, скажімо, біохімічний і гематологічний. Орієнтовна сума, десь так, коли я раніше там був, займався десь під 600 тисяч тих. Це опитання, перебив вас, це опитання ми подали на державну, ми ж проєкт написали на державну розвитку для підтримки. Ми дали фінансування там максимальне, яке можна, і комісію зараз чекаємо. Будемо розглядати, не добивати. Якщо ні, звісно, ми будемо шукати, по-любому лабораторію будемо відновлювати. Це Саме перше. Я перше, да, тому що люди говорять, вони приходять, ти говори, пожили багато людей, і навіть прості якісь аналізи, ті, які можливо робити. Ні, ну дивлячись справді в глаза, то у нас тут немає нічого такого, щоб. Ну, дівчата підготовлені і можуть це все робити, хоча б на старому грубі. Ну діло то особливо. Проблема в оплаті. Орієнтації не платять. Вчора було дві коми діабетичні. І лаборант должен через кожні 2-2 години робити цукор. А вона каже, мені не платять. От не знайдете мене вдома, тоді ви знаєте. Значить, ми що не можемо знайти. У нас є директор, ми йому це питання задамо. Як вони платять? Платять? Ні, тільки на дому. Пасивні, а активні не платять. Віда Васильівна дасть відповідь на наше питання. Добре, якщо у вас немає запитань, то в мене немає питань. Радий знайомству, я думаю, депутати також. Питання коротеньке. Якісь рамки є в нас часові для цього ліфту, там терміни якісь? Ви розумієте, я не можу у вас такі рамки. Рамки, безумовно, є. Але чим раніше, тим краще. Розуміло, так. Рамки, це розумієте, я ж кажу, люди приходять. Що там, через півроку вже був? Допустим, нема таких вказів. Ні, так безумовно, що ж. Менше, чим через півроку. Менше, чим спеціально, щоб закрити. До контрактування. От є все ж таки термін, до контрактування, щоб було готово. Ну, контрактування, скажімо так, контрактування СЗУ викидає періодично, воно на протязі року, скажімо, воно викидає нові терміни для заключення договорів. Хто там, скажімо, заклад якийсь вже досяг цього рівня? Воно раз продовжує так, от на протязі року воно відкриває по декілька раз, воно дозволяє контрактуватись на протязі року. Я знаю. Тобто заклад досяг цих виконавців певної мови, він подає його, ну, його вивчили, ага, вже підходить. Вчора, скаже, не підходив, сьогодні вже підходить, раз, заключили договір. Для чого це робиться? Тобто тоді певна заробітна, тому що зараз ви отримуєте терапевтичне відділення чисто своїх фінансувань. Там, якщо вже буде заключений договір, частково буде оплачувати НСЗУ. Тобто, ну що частково, воно планується на заробітну плату, то, що вони роблять, ну воно, як зазвичай, того не вистачає, скажімо так, вони платять за пролікований случай терапії, там 400 щось за пролікований, за одну пролікованого людину. От, хірургічну допомогу, вони 4900 платять за це, скажімо, це сюди включається операція, сюди все включається, плюс оплата лікаря, медсестри, асистента, анестезіолога і так далі, все, цю суму. Тобто суми, ви ж розумієте, вони, ну,
смішні. Вони смішні, вони попадають під то, а потрібно забезпечити директору хоч мінімальну оплату. Розумієте? Тобто це таке. Ну хоч і буде частково тоді заходити, буде контракт підписаний, хоч частково буде заходити щось, буде легше лягати якесь навантаження на ваш бюджет. Нам в будь-якому випадку треба працювати в тому напрямку. Це дякую. Це такого плану. Ну, ви повинні це розуміти. А терміни чим краще, тим швидше. Чим швидше, тим краще. Дякую. Кое-які питання до перспективи розвитку? Прийняти до уваги. Шановні депутати, прошу прийняти до уваги. Прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую, Юрій Олександрович, за ваш змістовну промову. За болючі питання. Не дивіться, справа в тому, перехід буде ще й дорожче. Чого? Тому що треба буде ті унітази туалети познімати зверху, і лікар теж не піде там сидіти, правильно? А внизу поставити системи каналізації, це проєкт, це дешевше буде розглядати питання про підйом. Підйомник дуже необхідний, бо мені Саша Бізушенко колись допомагав батька забирати з відділення. Оце повороти на носілках, це взагалі. Тут я абсолютно з вами погоджуюсь. Будемо залучати, я ж кажу, архітектуру і будемо бачити, скільки це все буде. Це навіть не для того, щоб отримати дозвільний документ, а для покращення обслуговування населення. Це буде... Ну воно із палка двох кінців. Ми і там не отримаємо контрактування, і людям також важко передвигатися. Тобто воно треба. Треба їх, щоб Про вихід складу асоціації інформує заступник селищного голови з питань діяльності. Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Значить, ви пам'ятаєте, на початку року у нас розглядалося питання щодо вступу нашої селищної ради до Всеукраїнської асоціації ОТГ. Тоді на перших засіданнях ми з вами обговорювали і приймали рішення, ми чекали, що на розгляді Верховній Раді України був законопроект про реформування асоціації органів місцевого самоврядування, і мала би створитися одна асоціація спільно, яка би працювала на території вже нашої держави після завершення реформи децентралізації. На сьогоднішній день таке рішення не прийнято, тому залишається в дії закон про асоціацію органів місцевого самоврядування від 16 квітня 2009 року, номер 1275. До нас на адресу селищної ради надійшов лист від Всеукраїнської асоціації органів місцевого самоврядування, Всеукраїнська асоціація громад. З текстом таким, що до проведення реформи децентралізації, до об'єднання нашої громади в Побузьку об'єднану територіальну громаду, ті сільські ради, які були в нас на території, це Капітанська, Люшнівацька, Липовенська, Сухоташлицька, вони входили до складу цієї асоціації. Ми, в свою чергу, і Побузька селищна рада на той час, і на сьогоднішній день входимо до асоціації міст України. Але так, в зв'язку з тим, що закон не прийнятий і діє той закон, який я вже сказав, від 2009 року, а частина четверта даного закону говорить, що членами асоціації можуть бути сільські, селищні, міські, районні, в містах, районні та обласні ради. Орган місцевого самоврядування може бути членом лише однієї всеукраїнської асоціації. Тобто, зараз на ваш розсуд ми пропонуємо вийти із асоціації міст України, із Всеукраїнської асоціації громад, Асоціації міст України, Асоціації органів об'єднаних територіальних громад. І залишитися в одній громаді. Тобто ми, як правонаступники сільських рад, які ввійшли до складу нашої громади, виходимо з Всеукраїнської асоціації громад, так як вони були на той час представниками даної асоціації, ми ними не були. Але як правонаступники нам прийшов лист за сплату членських внесків, але як ми можемо їх сплатити, як ми не були членами, з нами не був заключений договір. І наступне питання порядку денного, я вже прошу два включити, так як вони взаємопов'язані. На ваш розсуд пропонуємо залишитися в одній із асоціацій всеукраїнських, це або Асоціація міст України, або Асоціація ОТГ. Тобто ми з Асоціацією міст України працюємо на сьогоднішній день, але як ви приймете рішення, так воно буде. Хіба ми вступали до асоціації ОТГ? Ні.
Ми ж приймали, ваш був запит на вступ. Ми його обговорювали і було прийнято рішення відтермінувати до прийняття цього ж закону про реформи. Так як закон не прийнятий, на сьогоднішній день ми можемо бути тільки членами однієї громади, тобто, чи, вибачаюсь, асоціації. І враховуючи те, що сільські ради, які ліквідувалися правонаступниками, яких ми залишилися, також ліквідовані, членство їхнє вже в асоціаціях ліквідовано, тому нам треба зараз прийняти рішення, щоб повиходити з усіх асоціацій і залишитися лише в одній. Для порядку цифр я вам скажу. Асоціація міст України, членські внески, 1 гривня з одного громадянина громади в рік. Асоціація, Всеукраїнська асоціація громад, 50 копійок з одного жителя. І асоціація ОТГ, кількість населення до 10 тисяч, 2 мінімальних заробітних плати. Тобто це десь, ну, приблизно 12 тисяч. Тут 9,5? Так, так, друге. Ну, я, наскільки є. Знаю, у нас нема статуса міста. У нас поселення. У нас населення саме те вважається міським, рахується. Асоціація малих міст. А в переважно ми, як би, територія сільська, ну, більше ОТГ нам підходить, я думаю, щось... Членами асоціації можуть бути сільські, селищні, міські, районні в містах, районні та обласні ради. Селищні ради можуть бути членами будь-яких асоціацій. Беремо рубль, 50 копійок вже скоро буде. Дивіться, я до чого веду. Я свою думку вирішувати вам. Що стосується асоціації міст України? Вони ведуть свою діяльність на рівні Верховної Ради з президентом і також вивчаються всі закони, які деякою мірою, наприклад, даже акциз, впливає негативно на наш розвиток. Тому вони звертались до нас, я звернувся до вас, і ми таки написали це звернення до депутата Верховної Ради від вашого імені, для того, щоб цей податок нам залишився. ПДФО, 80% ПДФО. ПДФО відняти для сплати, щоб громада залишалася 65%, це також проєкт Асоціації міст України. Що стосується ліцензування, не раз зверталися до них, на що отримували швидкі відповіді. Залучали юристів, ви знаєте, що нам на той час не було юриста, ми залучали юриста їхніх абсолютно безкоштовно. Ну, на мою думку, активну позицію вони ведуть у всій державі. Як ви вирішите, так і буде. Я не вважаю за правильне бути в деяких там, в трьох, в чотирьох там, асоціаціях. Там, як... Не скажу, що вони так прям всім нам допомагають, але ну, якщо вже бути, то вже в одній. І за розумну ціну, за 9500 в рік, це невелика, моя думка, ну, сама перспективна це ця асоціація. На вашу думку, ви вирішуєте. Я пам'ятаю, Володимир, ви пропонували асоціацію ОТГ. Так само говорив Таліч. Так що, ну, в принципі, неважливо, в якій асоціації знаходитися, але головне, щоб користуватися далі, щоб вони системно допомогли. Асоціація міст України є зворотній зв'язок. Хтось не допоміг. Справа в тому, що, можливо, ми не звертаємося до них. Розумієте? Ну, а що асоціація міст України, ну, допомагали якісь? Були вже? Так. Вони приїжджали сюди вже. Вони допомагали проекти писати ДФРРовські, надавали юридичні консультації. Юридичні консультації по створенню, при створенні громади всіх оцих питань. І на сьогоднішній день вебінари, і семінари по два рази в тиждень представники наших відділів приймають участь. Вони працювали, то яке питання? І вони працюють. І на любу сесію, яку ви заважаєте пригласити представника, щоб у нас юридичні питання, земельні питання. Дивіться, будуть ваші зауваження, ви ж самі розумієте, що внести... Моя пропозиція, ви вирішуйте. Залишити звільні асоціації, в якій ми були, і тому що я її підтримую, почувствував, коли ми формували лікарню. Нас не було юриста, ми зверталися і напряму їздили в Київ, спілкувалися, тому вирішуємо. Шановні, якщо немає запитань, я тоді пропоную по першому рішенню про вихід асоціації, вийти з Всеукраїнської асоціації органів місцевого самоврядування, Всеукраїнська асоціація громад, сільських рад, які ліквідувалися, війшли до складу нашої селищної ради. А другим рішенням
про підтвердження членства в Всеукраїнській асоціації міст України. Там буде і побачимо. Все правильно. Побачимо. Шановні депутати, прошу голосувати. Це за обидва питання? Чи... За обидва питання. Воно воно стосується одного виходу і вступу лише до органів асоціації. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую. Рішення прийнято. Шановні депутати, повернуть питання до... Питання, пропозиції, скарги до сесії. Шановні депутати, всі питання порядку денного розглянути. 18-та сесія 8-го скликання вважати